Ми напрацювали певні зміни до рішення, яке було прийнято. І зараз в цьому проєкті рішення це компромісний варіант, результат роботи робочої групи. Якщо коротко, то ми пропонуємо внести зміни, і це стосується якраз цього центру, який знаходиться в місті Полтава. Ми вийдемо на формулу 20/40. Ми залишимо можливість перебування дітей в центрі тут в Полтаві, 20 дітей, 40 дітей в Галичі. Довго ми сперечались, довго шукали рішення, яким чином зробити так, щоб і було комфортно дітям, і служба могла виконувати свої функції, і дітей не возили з Полтави в Галич, з Галича в Полтаву, туди-сюди. Тому це на сьогоднішній день якраз те рішення, яке, я сподіваюся, задовольняє всіх і депутатський корпус, і департамент, і в першу чергу так буде краще самим дітям. Хоча ми знаємо з вами, що ті події, які відбувалися в цьому центрі, їм дана певна оцінка. Я сподіваюся, що і правоохоронним органам так само буде дана оцінка. Ми домовились з департаментом, що колектив, який залишається тут в Полтаві, разом з працівниками Гадячі пройдуть повну атестацію, і до роботи будуть допущені тільки ті фахівці, які, скажімо так, мають високі професійні якості.